сьогодні ми будемо говорити про дуже класний спортивний захід, про такий граційний і дуже красивий вид спорту, як фігурне катання, адже в цей вікенд у Полтаві відбудеться на ковзанці в екваторі відкритий чемпіонат Полтави з фігурного катання, який має назву «Полтава Cup Autumn 2019». Отже, сьогодні в нас організатор чемпіонату Марія Журавльова та регіональний менеджер компанії Madhouse Group Харченко Юрій, які ця компанія виступила одним із спонсорів, які будуть дарувати подарунки дітлахам, ну і всім спортсменам. Доброго ранку, як ваш день? Доброго ранку. Так, як настрій ваш зранку? Класно. Як спортивний? Спортивний настрій, завжди спортивний настрій, так? Ну, тоді розкажіть нам більш докладніше про чемпіонат, який відбудеться цими вихідними, де він буде відбуватися, скільки учасників, все, що ви можете розказати, все, що буде цікаво глядачам. Чемпіонат буде проходити в торговому центрі «Екватор» на катке «Турбіна». Заявилось около 200 учасників со всех городов України. И хотелось бы отметить, мы как бы этот чемпионат собираем уже в 10-й раз где-то, то есть проводим в Полтаве с 2014 года. Нічого собі, з усіх міст України, це ви маєте на увазі обласні центри чи з маленьких міст також будуть? Всі міста, де є катки. Зрозуміло. Найбільші представники звідки приїдуть до нас? Київ, звісно. З Києва, да? Навіть більше, ніж з Полтави. Ну, не знаю, я це не уточняла. Так, зрозуміло. Ну, розкажіть, будь ласка, що очікуватиме на учасників? Вони будуть змагатися у яких категоріях? Це будуть тільки вікові, там парне катання, одиночне катання? В цьому році у нас тільки одиночне катання. Ну, так сложилось, що пар на даний момент мало, в принципі, в Україні. Категории будут разделяться на возраста и также по уровню катания, потому что есть дети разные, каждый ребенок приходит в разном возрасте, кто-то с 4 годиков, а кто-то позже, и поэтому разные номинации существуют. Розкажи, будь ласка, мені цікаво, приходять дітки з 4-річного віку. Ви одразу бачите, що ця дитина буде успішна в фігурному катанні чи не буде? Є такі діти, кому ви говорите, батькам говорите, вибачте, але ну ні, там немає, дитина туга, в неї не буде розтяжки такої, як потрібно. Чи все приходить просто з роками праці? На самом деле, как бы сложно определить сразу. Каждый ребенок индивидуален и как бы по-разному воспринимает, ну, вообще тренировочный процесс. Кто-то сразу становится, кто-то медленней, но все равно тоже может достичь результатов. З якого віку ви особисто на 4 років? 4 років? Да. І які у вас вже є досягнення такі цікаві? Мастер спорту України і, в принципі, я ще участвувала во многих шоу, представляла Україну, і Китай, і Корея, і В'єтнам. Так що успіху можна досягти, хоча, на жаль, в Україні фігурне катання – це спорт, який не надто розвинений. Так, всі ми знаємо, що не вистачає коштів. Сложний, затратний, так, дуже спорт. Дуже фінансово затратний, але, тим не менше, успіху можна досягти. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша дитина займалася, ведіть її на фігурне катання. Це дуже класно, дуже красиво, дуже видовищно. Причому цей вид спорту, який так само, наприклад, як футбол, він розвиває абсолютно всі групи м'язів. Да, ну, я еще бы хотела сказать, что вообще, в принципе, фигурное катание – это не просто спорт, это жизнь. Так що приходіть, будете теж жити фігурним катанням. Так, ну розкажіть, будь ласка, що очікує на учасників в результаті змагань? Це будуть місця перше, друге, третє, якісь подарунки, медалі, кубки, як будуть розподілятися? Будуть победителі, звісно, призові місця, це перше, друге, третє. Но я б хотіла теж відмітити, що всі діти, абсолютно всі, це якби наша позиція, отримують медалі, грамоти. Первое, второе, третье получают кубок. И также каждому ребенку, благодаря нашему спонсору компании Madhouse Group, получат подарки. Ну, больше, наверное, расскажет Юрий. Так, расскажите, будь ласка, что это будет за подарунки для молодых спортсменов? Ну, начнем с того, что наша компания занимается товарами для здоровья. То есть наше основное направление для того, чтобы наша нация была крепкой и здоровой. Основная наша продукция идет через аптечный сегмент, и поэтому это очень разностороннее. Что касается непосредственно соревнований, деток, это будут витаминки, это будут зубные пасты. Для более старших деток это будет бандажная продукция, бинты эластичные, для того, чтобы можно было, ну, как можно больше поддерживать свое здоровье.
Стосовно програми змагань, це будуть виключно виступи, які йдуть у змаганнях, чи будуть якісь показові виступи, де просто можна поглянути на цей спорт? Ну, в основному все, как бы, будут, потому что это соревнования, каждый номер будет оценен судьями, но будет в этом году очень интересный номер, это групповой танец. Приедет балет «Кристалл» с Днепра, и, ну, как бы, это очень интересное зрелище тоже. А что это за коллектив «Кристалл»? Расскажите. Ну, коллектив «Кристалл» существует в городе Днепр, в Днепре на данный момент. Около 30 человек на льду, и они рисуют всевозможные хореографические фигуры. Очень зрелищно. А якого віку там спортсмени? Ну, 5-10, ну, как бы это уже на усмотрение руководителя их. Різновіковий такий колектив, різновікове буде таке шоу на льоду. Розкажіть, будь ласка, про заняття, як проходять саме, ви є тренером, так, не тільки організатором, а й тренером, як проходять заняття у дітей, скільки разів на тиждень вони займаються, скільки триває це заняття, і що вони роблять, окрім того, що виходять на лід, що, на що потрібно звертати увагу? Вообще, в принципе, дети имеют как бы групповую тренировку 3 раза в неделю. Ну, я думаю, что это основной упор, потому что в группе дети начинают соперничать и друг за друга, как-то достигать быстрее целей. Также есть, ну, индивидуальный подход, это на усмотрение каждого ребенка. Но кроме ледовых тренировок еще есть и в зале спортивные сухие тренировки. Тоже, что это СФП называется, или ОФП, что немаловажно для спортсмена любого, в принципе, в любом виде спорта. А что они собой представляют? Это работа на гімнастичних матах, чи це тренажери? Ні, це спеціальні, от СФП, це спеціальні тренування на крутку, на групіровку, на правильну роботу рук, ну, що в дальнейшем переноситься на льод. Так. Скільки приблизно часу йде з того моменту, коли дитина вперше виходить на лід, коли ще робить свої перші невпевнені кроки, до того моменту, як вона вже може самостійно рухатися на льоду, не тримаючись там за поручні чи за якісь допоміжні засоби? Ну, у нас були такі діти, які приходили на тренування держати за борт, а уходили самі. Вже з першого тренування? Так, діти дуже швидко сприймають все. А як дорослі? Дорослі складніше, але теж такі випадки бувають, що держали за борт і в итоге уже сами уезжали. А можна так дорослому прийти, як жодного разу людина не стояла на ковзанах, ось, наприклад, 30 років, вона прийшла і хоче зайнятися цим видом спорту. Можна, це любительський якось можна, так? Так, да, у мене є такі спортсмени. Тобто так? Змінити стиль корови на льоду на стиль, стиль собачки. Клас. Ну, спробуємо, може? Ну, я в хокей грав професійно, тому в мене, в принципі, немає проблем просто ковзати на ковзанах, а от виконувати якісь фігури – це вже ну, складно. Ну, треба виконувати фігури, що там твій хокей. І на фігурних коньках. Так, це ж різне. Там в хокейних коньках таке товсте лезо, а на фігурних там зовсім інше. Там немає зубців. Немає зубців. Коли в перший раз я прийшов на ковзанку, і мені замість хокейних ковзанів дали фігурні, то я дуже швиденько зробив отак. Тому що, фігуру. Так, тому що на хокейних ковзанах ти штовхаєшся, ну, цим лезом, а тут треба зубцями. Я постійно чіплявся цими зубцями за лід і туди, вперед. Понятно. Нормально. Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, як буде проходити оцінювання учасників, за якою системою, скільки буде суддів? Оценка учасників буде проходити за счет комп'ютера, комп'ютерна система ISO, це міжнародна система фигурного катания. Также будет технический судья, который смотрит технические выполненные элементы, и судьи, которые как бы могут оценивать компоненты программы. З якого до якого часу будуть проходити змагання? Це буде субота та неділя, да, так? Да, в суботу з 10 до 6, і в воскресенье з 10 до 3. Тобто за оці 200 чоловік, учасників, які заявилися, за цей час встигнуть показати свої програми. А як відбуватиметься нагородження? Це вікова група виступила, їх нагородили? Чи це буде потім вже в кінці велика великий парад нагородження? Ні, не великий парад, а будуть розділені діти по номінаціям. Номінація виступає, і номінація награждається. Потім наступна номінація, так весь період. Скільки приблизно дітей в кожній номінації?
Абсолютно по-разному. Зависит от заявок, сколько заявилось, но это Но конкуренция суттєва, так? Немає такого, що там дві людини в номінації, ти розумієш, що перша або друга місце. Є такі номінації, де 2-3 чоловіка, і це номінація, в основному, де мальчишки, тому що мальчиків в фігурному катанні, в принципі, не дуже багато. А у нас в Полтаві є хлопці в фігурному катанні? Так, є. Є, так? Є ті, хто хоче займатися. Боремося за них. Ти можеш долучитися. Мені достатньо футболу. Боже, і хокей, і футбол. І чим ти тільки не займався? Знайди себе нарешті у фігурному катанні. Я себе знайшов не в фігурному катанні, а в театральному мистецтві. Я в театрі. Боже, ще й в театрі. Це кошмар. Так, ну а що ще очікуватиме на глядачів? Можливо, будуть виступи якихось там зірок Полтави, нічого такого, якось концертної програми? Ні, в основному соревновательна діяльність. От це є якби найбільше зрелище. Которая нас ожидает. А скільки взагалі, от я, наприклад, пам'ятаю, колись, коли ще був маленьким, я постійно там з батьками, ми дивилися Олімпійські ігри, обов'язкова програма, це була хокей, тоді радянська збірна всіх розривала на чолі з Буйковим, ну, був такий нападник Буйков, а на воротах стояв тоді латвієць, я не пам'ятаю зараз, Артур Ірбе, о. Згадав. От, і обов'язково ж це фігурне катання. І я пам'ятаю оці 5-8, 5-9, 6-0. Зараз яка система оцінювання? Тому що я знаю, це змінилося. Комп'ютерна система суддійства, да. Мене цікавить система нарахування балів. Немає ж цієї шестибальної? Вже якось по-іншому. Ні, кожен елемент стоїть якесь определене кількість балів. І коли спортсмен виступає, комп'ютер определяє елемент. Вот, а технический судья его принимает, и спортсмен получает вот оценку, сколько стоит, допустим, какой-то элемент. Ну, межа бальная, яка це? 100 балів, 20, 30, скільки? Нет, 0,40, 2 балла. Це за один елемент. Да, і скільки максимум може спортсмен отримати за свій виступ приблизно? Ну, смотря... Це, мабуть, від складу. Олімпійський спорт, фігурне катання, де спортсмени по 170 балів отримують. Ну, як би, на нашому рівні, в плані, що діти менше і елементи стоять менше, ну, звісно, значительно менше. Програма буде одна, чи це буде, як в Олімпійських іграх, там обов'язкова програма, довільна програма? Одна програма. Одна. Да. Вона обов'язкова. Да, тобто є якийсь список елементів, який повинен спортсмен виконати на льду. Есть определенные требования ко всем видам программ, которые должен спортсмен исполнять. Окрім технічного виконання, на що ще дивляться судді, коли оцінюють спортсменів? На постановку программы, на скольжение, на вообще как бы всю программу и вообще на спортсмена, как он представляет эту программу. Постановкою програм хто займається найчастіше? Це спеціально наняті хореографи чи ви самі це робите? Вообще хореограф. Но очень много случаев, когда тренер-хореограф идет. Наскільки тобто вже можливо... є досвід такий, що ви можете вже підказати, як краще вийти, як представити ту чи іншу програму, так? Ну, звісно, просто я на даний момент теж учусь на хореографії, щоб вже як би на рівні. Наскільки ставити. Важливий підбір композиції, під яку виконується програма, і як це впливає на остаточні бали? В первую очередь программа должна быть интересна зрителю. И вот отсюда уже можно определить уровень, насколько вот все поставлено. То есть должна быть, вот как в театре, тематика какая-то, да, кульминация. Ну вот тогда это интересно. А кто подбирает музыку? Вы это робите на свой смак, чи вы прислухаетесь до детей? В разных случаях по-разному. Иногда дети мне подсказывают, иногда я. Ну, как бы мы обоюдно это все делаем. Так. Це дуже важливо, коли тренер з дитиною на одній хвилі, і якщо дитина хоче під якусь музику і дозволяє, що це зробити, чому б ні? Класно. Стосовно костюмів, як тут відбувається? Ну, каких-то строгих критеріїв нет. Единственное, ну, требование у судейства, щоб это было как бы безопасно, да, щоб не було никаких елементов падающих или которые могут падению какому-то, Тобто сурію баналі ми не побачимо на льоду, яка крутить задні сальто, да, на кордонах? Вже запрещено цей елемент. Заборонений взагалі? Так, да. Жалко. От шкода. І тут ти знаєш, господи, де ти взявся? Я ж тобі кажу, я дивився фігурне катання разом зі своїми батьками. Ми завжди вболівали за наші пари і за наших одиночників.
Так, ми дякуємо вам дуже, що ви до нас завітали у ранкове наше шоу «Ранок на Центральному». І наприкінці нашої розмови ви маєте нагоду ще одну запросити всіх мешканців міста та гостей міста на цей чудовий чемпіонат і побажати їм щось від себе. Можете зробити це на ось цю камеру. Да, приглашаємо всіх, всю Полтаву і не тільки на наше соревнування. Приходіть, буде дуже цікаво. І ми вас чекаємо. До зустрічі. Так, ну і ми, звісно, також всіх запрошуємо. Приходьте, проведіть вдало свої вихідні, насолодіться класними програмами з фігурного катання не тільки від вихованців нашої спортивної школи, а й від вихованців спортивної школи усіх міст обласних центрів.